Коли востаннє виписали індекс на конверті? На цих місцевих виборах українцям доведеться згадати цифри у пунктирах або ж навчитися їх писати, аби голос не було змарновано. Нове законодавство, а отже, нові бюлетені. З новою формою та новими правилами заповнення. Утім, такі новації будуть не в усіх. Нова форма виборчих бюлетенів буде лише в тих територіальних громадах, які налічують 10 тисяч і більше виборців. Тож Криворізьці у числі тих, хто заповнюватиме бюлетень нової форми. Всього ж криворізький виборець отримає їх 5. Окрім мера, депутатів районної в місті ради, міської, обласної рад, обиратимемо ще й депутатів до новоутвореної районної ради. В кожного бюлетеня свій колір. Для депутатів обласної ради це будуть блакитні бюлетні, для депутатів міської ради будуть світло-жовті, для депутатів районної в місті ради це будуть такі світло-сірі, далі на вибори мера вони будуть світло-рожевого кольору і світло-зелені вони будуть для депутатів районної ради. 24 вересня Центральна виборча комісія затвердила форми виборчих бюлетенів для місцевих виборів 2020. Отже, як заповнювати його? По-перше, фахівці радять потренуватися з цифрами. Таке написання колись практикувалось на поштових конвертах і листівках. Та от індекси так ніхто не пише вже багато років. Тим часом у мережі виборці і обурюються, і жартують, шукаючи репетитора. Та криворіжці, з якими ми поспілкувалися, труднощів у цьому не вбачають. Нема нічого сложного тут. Цифра як цифра, да. Красиво написана цифра, а не так, як ми зараз царапаємо. Та нічого складного. Там же ж буде, напевно, ще зразок. Один, два, три, чотири напроти кожного кандидата треба поставити. Три вот так. Якщо з цифрами все ясно, переходимо до фази 2 – заповнення. Деякі громадські організації навіть зняли навчальні відео, адже поставлена не та позначка і голос змарнований. Отже, спочатку обираємо партію та ставимо галочку, плюсик чи будь-яку іншу позначку в першому квадраті за партією. До другого квадрата вписуємо номер кандидата. Вносити цифри для голосування за кандидата треба уважно. Записується він через ноль. Тобто ми пишемо 01 номер списку там депутата під номером 01 або 03 або 11. Треба, по-перше, написати правильний номер і вибрати депутата саме зі списку тої партії, за яку ви проголосували. Тобто якщо ви ставите галочку напроти партії номер 1, то ви мусите вибрати і депутата в партії номер 1. Допускається не вибирати ніякого депутата. Тоді, якби то вважається, що ви узгоджуєте, тобто ви згідні з усім списком депутатів, який йде від цієї партії. А от у разі, коли виборець поставив позначку за одну партію, а кандидата обрав з іншої, бюлетень вважатиметься недійсним. Таких бюлетенів на цих виборах буде багато, прогнозують політологи. Маючи попередній досвід виборів, думаю, що цього разу змарнованих бюлетенях на окремих дільниць може бути 20 і 30 навіть відсотків. Їх може бути досить багато. По країні, я думаю, що цей рівень буде десь знаходитись в діапазоні 10 не менше відсотків. Буде вдвічі-втричі більше змарнованих бюлетенів, ніж традиційно на традиційних виборах уже. Фахівці наголошують на тому, у визначенні дійсний бюлетень чи ні багато залежатиме від людського фактора. Адже за законом у разі сумнівів питання дійсності бюлетеня вирішується голосування в членів дільничної комісії. Звичайно, система дуже складна. Дуже все буде залежати від того, чи правильно її зможуть застосувати місцеві виборчі комісії. Для них це величезний виклик. Я думаю, що виборці будуть масово помилятися під час голосування, неправильно голосувати за умовно кажучи, за партію кандидата від партії. І нас очікуватиме ще вал конфліктів, шквал судових процесів. І точку в результатах цих виборах ми отримуємо фінальну точку десь лише під Новий рік в кращому разі. В українців є ще майже місяць, аби опанувати науку заповнення бюлетенів. За оцінкою політологів, місцеві вибори важливіші для пересічного українця, ніж президентські або парламентські. Сьогодні саме місцева влада забезпечує медицину, освіту, освітлення, дороги, безпеку, всі ті реальні умови, всі ті реальні послуги, які має забезпечити держава своїм громадянам. Сьогодні саме це все лежить на місцевій владі. І від якості роботи цієї влади напряму буде залежати ваш рівень життя. Олена Мухіна, Микита Шевченко, постфактум.